Крок до екологічного та комфортного майбутнього. На дніпровських парковках з'являються зарядні станції для електрокарів. Одну з таких облаштували на бульварі Слави. Це вже 15-й майданчик для екоавтомобілів у Дніпрі. Деталі знають наші журналісти. Екологічність, комфорт та економія. Попит на автівки з електродвигуном щодня зростає, в тому числі і у Дніпрі. Тому для екокарів почали створювати зручні станції для зарядки просто на парковках. Одна з таких з'явилася на бульварі Слави. Її зручність вже встиг оцінити Артем. Мало було заправок, но я тут живу рядышком, і коли увидів, що строїться на стоянці заправка, я одразу подумав, что нужно переходить на эту стоянку, и мне стало реально удобно тем, что я приезжаю даже на ночь, я оставляю машину, и она у меня заряжается. Утром я прихожу, ее забираю, она уже заряжена. Аби зарядити одне зелене авто, треба десь 5 годин та 125 гривень. Для зручності водії можуть встановити мобільний додаток, за ним відстежувати розташування електростанцій, бронювати час на заправку та оплачувати послугу. Зараз такі електрозарядні станції розташовують здебільшого у спальних районах. Що ми прекрасно розуміємо, тобто мотивацію у автомобилиста переходить на более экологичные и, скорее, на сегодняшний день экономичные транспортные средства, это, скажем так, доступ к соответствующей инфраструктуре. То есть на сегодня мы уже по городу имеем порядка 15 электростанций. Електрозарядні станції моделюють та збирають в Україні. Лише деякі деталі купують в Китаї. Станції прості у використанні. Від одного пристрою можуть заряджатися одразу два автомобілі. Також в списку приложення розположені перечень із 20 станцій, і 5 з них будуть запущені в найближче час, іменно в течение 2 місяців. До кінця текущого року планується встановка ще 25 станцій. Нині у Дніпрі майже 8 тисяч власників електрокарів. У міськраді кажуть, кількість зарядних станцій збільшуватимуть, якщо зростатиме попит. Дар'я Пшенична, Сергій Ясовських, Open News, телеканал «Відкритий».